Представників Російської Федерації та Білорусі попросили не приїжджати до Німеччини на заходи до роковин визволення Бухенвальду. Пам'ятні заходи пройдуть 10 квітня. Меморіальний фонд у колишньому нацистському концтаборі на своїй сторінці у Твіттер нагадав про загибель в'язня Бухенвальда 96-річного Бориса Романченка внаслідок обстрілу російськими окупаційними військами Харкова. Після такого, цитую, присутність російських представників урядів Росії та Білорусі на заході на честь 77-ї річниці визволення була б просто нестерпною.